Звідси, із військово-повітряної бази «Довер» в Делавері, Пентагон відправляє вантажі для України. Спочатку це було раз на місяць-два. Із наближенням літа, отже, і контрнаступу, військово-транспортні літаки тут почали завантажувати що два тижні. Але головна відмінність навіть не коли, а що саме відправляють для України. Штати вкотре переходять умовні червоні лінії, надаючи зброю, виділення якої раніше вважали неможливим. З різних причин. Але і тому, що не хотіли провокувати Кремль. Побоювались, що наслідком стане різке загострення на фронті, яким лякала Москва. Чому американська адміністрація нарешті змінює підходи? Український посол у Вашингтоні Оксана Маркарова, якій і самі доводилося із цим стикатися, каже, за роки до війни Москві вдалося сформувати міф про свою непереможність. І в це частково повірили. Яке тло було загальне? Не в адміністрації тут, не в Конгресі, а серед експертного середовища, серед тих людей, які роками вивчали наш регіон, так званих совітологів і так далі. Тобто всі абсолютно щиро вважали, що Росія – це друга за потужністю армія, це ядерна держава, це така сила, яка взагалі абсолютно непереможна. Дуже мало людей навіть в перші дні після нападу, коли ми на всіх телеефірах, знову ж таки, від президента з його телефона до всіх дипломатів казали, ми не здамося, ми не здамо Київ, ми будемо боротись, ми боремось, ми маємо шанс перемогти. Але переважно мейнстрім такий експертної думки був не на нашому боці, на жаль. Зараз ситуація драматично змінилась. Тобто, ця точка зору про Росію, з якою ще треба рахуватись, треба враховувати, треба на неї оглядатись, вона є, але це вже не мейнстрім, слава Богу, такої постійної експертної думки. За 500 днів війни, чим більше людей в оточенні президента це розуміли, тим рішуче діяла американська адміністрація. Не даючи ті ж «Хаймерси», погодившись на передачу європейцями F-16 і касетних боєприпасів із своїх власних арсеналів, станом на зараз обсяг допомоги Києву такий, який ніколи ще в історії США не передавали європейській країні з часів Трумана та його плана Маршалла після Другої світової. Втім, це не витрати на Україну, як це іноді намагаються подати. Це ціна, яку Америка має заплатити за свою власну безпеку. Переконаний дипломат, який в курсі багатьох внутрішніх процесів в американській адміністрації, посол Хербст. To have effective political control. Путін заявляє, що має право контролювати весь пострадянський простір, який включає трьох наших союзників по НАТО та ще 13 країн. Це дуже небезпечно і для Америки, і для Європи. І Україна – це місце, де можна зупинити ревізіоністські амбіції Путіна. І треба, щоб американці зрозуміли, 55 мільярдів доларів військової та економічної допомоги, яку ми надали Україні минулого та цього року, насправді є невеликою ціною за безпеку Штатів та процвітання Америки, яке значною мірою залежить від миру у Європі. І як пише сьогодні американська преса, касетні боєприпаси виділені, вони потрібні, аби вибити підрозділи противника, що окупалися і укріпилися біля лінії зіткнення. Але що далі? Чимало військових і політичних експертів, думкою яких я поцікавився, не просто рекомендують, вимагають надати Києву засоби для далекобійних ударів, ті ж атакамси. Питання щодо виділення яких поки є відкритим. Кажуть, ця червона лінія також має бути перейдена. А ще, по суті, спростовують меседжі, які з'являються зараз в американській пресі, причому у поважних виданнях. Наприклад, щодо того, що начебто саме від підсумків українського контрнаступу залежать і обсяги подальшої допомоги, і навіть тон дискусії вільнюського саміту. Кажуть, успіх чи невдача та навіть недоліки українського контрнаступу призведуть до успіху чи невдачі саміту НАТО. Це взагалі два окремих процеси, і ми повинні мати терпіння. Сьогодні всі взяли моду, відкрили Твіттер, побачили фото, як горить Бредлі, і одразу ж волають – контрнаступ був невдалим. Так теж саме було під час звільнення Херсона. Треба набратися терпіння. Нехай українці роблять те, що мають робити. Нам потрібно продовжувати підтримувати їх на цьому шляху, зберігати спокій і восени побачимо щодо успіху. Але не треба ув'язувати тактичні бойові успіхи на сході України із якимись стратегічними результатами. Так само ці 500 днів війни навчили, що і диктувати або навіть пропонувати Україні свої бачення щодо стратегічних цілей. Наприклад, як саме має закінчитися війна, чи на які поступки йти, теж неправильно і нереально.
І якщо європейці це собі ще дозволяли, то стратегія американської підтримки має бути кардинально іншою, переконана колишня високопосадовиця Пентагону Дебра Кейган. Ми не повинні визначати, що саме для України успіх чи перемога. Нехай це робить сама Україна. Усі ці примудрі люди, які визначають успіх чи поразку, ймовірно, за все життя ногою в Україну не ступали. І, звичайно, зараз не на фронті, дивлячись на те, що відбувається. І це така захмарна зухвалість – сидіти за тисячі миль, жодного разу за своє життя не бачити війну і визначати, як Україні перемагати. Це було б смішно, якби не було реальності. Реальністю. Це важливо, бо потім якісь теорії починають жити власним життям, і люди починають в них вірити. Саме такою теорією, що живе власним життям, але здебільшого в людській уяві, є і твердження, що добра половина Конгресу, а саме республіканці, спить і бачить, як урізати фінансову допомогу Україні. І це якраз той випадок, коли гроші люблять тишу. Це правда. Кошти в американському бюджеті зараз закладені до кінця вересня, бо із жовтня починається новий фінансовий рік. Так, між Білим домом і адміністрацією Байдена є угода про урізання витрат. Але це ж ніяк не означає, що Україну припинять підтримувати. І вітчизняні дипломати відчувають це по розмовах із самими конгресменами, із якими постійно зустрічаються, саме щоб обговорити бюджет 2024. Це велика задача на сьогоднішній день, тому що і збройна підтримка, і бюджетна підтримка, і всі інші види підтримки, в тому числі нашої реконструкції, вони нам дуже потрібні. Додатковим елементом зараз обговорюється NDAA, так званий військовий бюджет. В ньому є базова лінія. Нам дуже важливо, щоб база, хотілося б, звичайно, щоб вона збільшилась, але в даному випадку цей бюджет, який ухвалюється, він є частиною домовленостей внутрішніх по балансуванню. Тому в ньому ми не побачимо, скоріш за все, збільшення. Але нам важливо, щоб програма українська USAI залишилась в ньому. А ще на рік продовжено дію законопроекту про ленд-ліз. З моменту, коли його ухвалили, у України не було необхідності брати щось в лізінг. Але на 2024 це страховка. Якщо за якимись програмами не вистачатиме фінансування, штати таки відкриють ленд-ліз, як колись під час Другої світової. І тільки тоді вороги і союзники у Америки були іншими. І розуміння, хто є хто, це теж урок цих 500 днів. Із Вашингтона Дмитро Анопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер», марафон «Єдині новини».